особливе хвилююче свято. І перш за все цей день хвилює уяву маленьких першокласників. Що чекає на мене? Чи будуть у мене друзі? Чи все в мене вдасться? І чи не занадто сувора перша вчителька? Саме такі думки переповнюють світлі голови малят. Хвилюються і батьки, і вчителі, і директорка школи. Цей вересневий день сповнений різних хвилюючих миттєвостей. Бо ж для найменших учнів це крок у нове життя. Святкова лінійка в четвертій школі зібрала одразу 3 класи новоспечених учнів. З віршованих рядків ведучі розпочали урочистості з нагоди свята. А міський голова традиційно провів вікторину серед присутніх, розігравши брендову ручку, з якої сміливо можна йти на урок, та привітав присутніх з новим навчальним роком. Доброго ранку! Так, погано прокинули. А ну давайте ще раз. Доброго ранку! Оце справжні першачки, справжні школярі, я вас вітаю. Вітаю сьогодні на цьому шкільному подвір'ї, вітаю з початком нового етапу в житті. Не простого, але дуже-дуже цікаво. Принаймні, ми всі разом з вашими батьками, з вчителями хочемо, щоб вам було цікаво і не байдуже ходити до школи. Отримувати знання, а найголовніше отримувати емоції позитивні і навчатись всьому в житті. Бо навчатись доведеться все життя. Наші майбутні випускники про це вже трошки знають, але в них ще все попереду. І я вам скажу, якщо щось в житті повинно бути не так, воно буде не так. І до цього треба бути готовим, як сьогодні на початку нашого свята не спрацювала техніка, і все нормально. Там це не витримує техніка, витримують люди. І я вам бажаю пройти цей останній рік, останній етап шкільний в офлайн режимі, в першу чергу. Бо як показав онлайн і результати ЗНО, то не навчання, а знання треба отримати. Вони в житті знадобляться, повірте мені, точно знадобляться. Тому успіхів вам на цьому останньому році, останньому етапі шкільного життя, щоб вам все вдалося. Щоб ЗНО потім було легким, а ви до нього були готові. Ну а нашим першачкам, я вже сказав, класних позитивних емоцій. І найголовніше позитивних емоцій їх батькам. І терпіння великого. Досить зворушливим був виступ директорки школи Олени Різан, що також привітала учнів з Днем Знань. Найбільший кайф – це коли ти відчуваєш долоньку маленької дитини, яку ти ведеш до школи. І звичайно, дуже б хотілося батькам побажати зберегти оце відчуття теплої долоні вашої дитини, маленької, яку ви ведете до школи на дуже-дуже довго. Щоб коли буде якась важка хвилинка у вашої дитини, ви згадали про це і зрозуміли, яка для них надія, опора і величезне щастя. І звичайно, оскільки ми традиційно 1 вересня говоримо про день народження школи, тому не забуваємо, родинне тепло, воно продовжується і в шкільних руках. Тому я бажаю розуміння, тепла, гарного літа, смачних обідів і сніданків. І дай Бог, щоб у нас було все добре в нашій родині. З святом ще раз всіх вітаю, з початком нового навчального року. Старшокласники вручили малечі подарунки та передали ключі від школи одному з найсерйозніших, на наш погляд, першокласників. На жаль, через пандемію та рекомендації МОЗ свято першого дзвоника мало відбуватися швидко, стисло та лаконічно. Тож із доленосною миттю не затягували. І за вже доброю традицією про початок нового шкільного року сповістив дзвінкий шкільний дзвінок, яким калатав тандем учениці 1 А-класу та цьогорічного майбутнього випускника. Підгучні оплески батьків 1 А, 1 Б та 1 В почимчикували до стін рідної школи, аби знайти відповіді на всі хвилюючі питання, що заполонили в цей день їх.